Пан Володимир тікає від війни із Попасної. Вже близько місяця чоловік живе у Житомирі. Зізнається, найбільшу підтримку та допомогу отримує від благодійного фонду «Карітас». Як тільки приїхали, ми оформили, три рази по 7 тисяч нам дали. І обід оце приходимо, середа і п'ятниця беремо. Своє життя Володимир присвятив спорту, однак русня позбавила його можливості передавати свої знання дітям в рідному краї. Зараз чоловік вирішив залишитися в Житомирі, адже в Попасній, каже, вже нічого не залишилось. Мріє переїхати у невеличке селище поблизу та знайти роботу в нашому місті. Також від війни з родиною тікала Тетяна. Вони ж приїхали із Рубіжного в травні. І з тих пір також звертаються за допомогою до благодійного фонду. Я вам скажу, найкраща допомога – це Карітас. Мені дуже подобається. Це взагалі дуже благодарна. Двічі на тиждень близько 200 людей зі схожими історіями приходять до «Карітас Житомир» за безкоштовними гарячими обідами. Таких пунктів видачі їжі по місту два. Щосереди, щоп'ятниці вона здійснюється на базі видачі у храмі Святого Василія Великого, а щодня є ще у нас локація «Притулок» на Бердичській 62, там щодня ми видаємо нашим бенефіціарам, ті, хто мають бажання і можливість приїхати забрати їх в певний час, кількість обідів гарячих. На одну родину переселенців розраховано 30 порцій. Кількість, яку вони отримують щодня, люди обирають самі. Тобто за один раз вони можуть взяти як одну, так і чотири, чи навіть більше. До кожного пакунка входить повноцінний обід. Правило – це картопля або каша, якийсь гарнір, а також щось або риба, або щось м'ясне. М'ясне може бути у вигляді якоїсь котлети, тефтелі, або, наприклад, це може бути гуляш або запечене м'ясо і обов'язково салат. Хліб і приладдя для того, щоб харчуватися одноразові. Самі ж люди кажуть, беруть щодня, бо смачно. Дуже різнообразно, смачно, все добре, взагалі, нічого сказати не можу. Якщо було невкусно, ми б не приходили б. Аби отримати такі обіди, кажуть, у благодійному фонді потрібно зареєструватися. Після цього людям видають спеціальні картки, на яких зберігається інформація про кількість взятих порцій. Для цього потрібно буде приїжджати. З певним методом, за допомогою сканера і ноутбука, і програми ми скановуємо, відраховуємо і запаковуємо і видаємо ці обіди. Кількість порцій не оновлюється щомісячно. Однак у випадку, коли родина складається з декількох окремих сімей різного покоління, вони можуть отримати окрему картку. Окрім того, «Карітас Житомир» розширив мапу благодійної діяльності на території області. Зокрема, гарячі обіди тепер можуть отримати вимушені переселенці не лише у Житомирі, а й у Бердичеві. Також у наші виїзні обіди є на базі нашого бердичівського центру видачі. Наприклад, ось на цьому тижні два рази ми виїжджали на Бердичів і везли з собою десь близько 230-250 обідів, які теж там видаються. Загалом за один день свої обіди отримують близько 200 людей. Окремо на базі храму переселенцям дозволяють набирати і питну воду. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.